заговорили за руський мир, а два депутата Верховної Ради приготовили даже проект закона о запрещении руського мира, хоча в прямому ефірі депутат Олег Дунда не міг даже і відмовився ясно роз'яснити, що ж таке руський мир. Дійсно, що таке руський мир, що означає цей термін, мало хто в Україні знає, но зато вже многі возненавиділи. От я думаю, що коли кончилися страшилки проти народу, то вирішили ще придумати старий термін, досовєтський, докомуністичний, чисто церковний, чисто православний. І так, що значить самий термін «руський мир»? Цей термін був перший раз введений або зафіксований в XI віці святим єпископом Туровським Кирилом. Він казав проповідь, там написано «казання». На казанні в Києві, в його знаменитому слові на обновлення Десятинної церкви в Києві, вдумайтеся, перший раз термін «руський мир» провозглашається в Києві, де Кирил назвав, що руський мир – це мир православних людей. Чи міг тоді Кирил передбачити, що появляться такі вороги в Києві, котрі все давньокиївське, давньоруське захоплять і запланують просто нищити? А щоб їхньому вандалізму ніхто не мішав, то вони спробували приймати такі закони, що хто навіть згадає про руську історію Києва, будуть його травити по службі, а безпека буде відкривати проти нього уголовні діла, мол, от він, видите, антиукраїнська риторика і так далі. А тепер ще привикли, увиділи, що судити по заклику до сепаратизму не є основані, то я вже говорив, почали клепати на пустому місці людям і зміна родині. Жалко, звісно, але ясно чувствується, що коли уже високопосадовці не цінять людей, я думаю, що скоро древній документ київський, де надруковано слово святого Кирила Туровського, може попасти в огонь київських політичних вандалів, що задумали спалювати київську православну давнину і все, що відноситься до православ'я. До речі, на днях академік Петро Толочко, даючи оцінку націоналістам з Галичини, каже, Галичина – сама руська з усіх руських земель. І кожен раз, коли поляки чи австрійці через зраду політичних тих місних там людей їх захоплювали Київ, то кожен раз такі окупанти палили київську давнину, а саму Україну розоряли економічно і політично. Це навіть і сьогодні так. Це думка нашого академіка Петра Толочко.